вдарив ножем у живіт товаришу. У Чернівцях під час застілля між двома чоловіками виникла сварка, після чого 49-річний місцевий житель вхопив ножа та наніс удар господарю оселі. Із отриманою травмою постраждалого госпіталізували до лікарні, а підозрюваного у скоєному затримали. Йому суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.